Цієї неділі професійне свято відзначатимуть підприємці. Сьогодні місцеві представники бізнесу приймали вітання від міської ради та податківців. Ми відходимо від формалізму, скажімо, великих платників вітати кожен рік. Вони не обділені увагою. Ми вирішили другий рік підряд вітати середній і малий бізнес, хто почав робити, хто розвивається. Дякуємо. Я би побажав всім успіхів і надалі будемо докладати зусиль для того, аби бути корисними для різного міста, для покупців і для людей. У Тернополі розвиток підприємництва намагаються всіляко підтримувати. Зі слів міського голови Сергія Надала, протягом кількох останніх років в місті прийняли низку рішень, які покликані допомогти здійснювати таку діяльність. Можливо, саме вони стали однією з причин того, що надходження в бюджет від бізнесу зростають, більшає кількість зареєстрованих підприємців та осіб, які в них легально працюють. Прийнято рішення про автоматичне продовження договорів оренди комунального майна. Тобто всі, хто дотримується законодавства, орендують комунальне майно без порушень, мають право автоматичного продовження на той самий термін, який було укладено раніше. Також прийнято рішення про автоматичне продовження договорів оренди землі. Крім того, хочу нагадати про те, що приймаючи ставки місцевих податків, ми проводимо консультації з місцевими підприємцями. І тільки після розмови з ним визначається той розмір місцевих податків, який затверджує сесія Тернопільської міської ради. Додамо, День підприємця в Україні відзначають щороку у першу неділю вересня.